В Миколаєві тривають пошукові роботи у зруйнованій російською ракетою п'ятиповерхівці. Профтехосвіта на Миколаївщині. Як відбуватиметься навчання? Рятувальники дістали з-під завалів ще двох жінок. Першу близько 12-ї ночі, іншу 15:30. Таким чином, кількість загиблих у зруйнованій російською ракетою п'ятиповерхівці, що у Миколаєві, зросла до 7, ще шестеро людей травмовані. Пошукові роботи тривають. Станом на 15:30 фахівці ДСНС в одній з частин будівлі спустилися до першого поверху. Рятувальники на даний час проводять пошукові роботи на рівні першого поверху та підвального приміщення. Також залучено спеціальну техніку підприємств міста. Проводяться пошукові роботи на верхніх поверхах та покрівлі будівлі. На місці продовжують працювати 48 рятувальників. Залучені співробітники комунальних служб міста, говорить Олександр Задорожний. На даний час роботи ускладнюються вже усталістю особового складу та щільністю прилягання будівельних конструкцій та сміття, яке в деяких місцях возгорає. Під завалами можуть залишатися ще 2-3 людини, говорять рятувальники. Це припущення, яке базується на свідченні інших жителів зруйнованого будинку. Тому пошукові роботи триватимуть, поки не пересвідчиться, що серед руїн людей не залишилось. Далі працюватиме комісія, яка визначатиме, чи придатна вціліла частина будівлі для проживання. Нагадаємо, 29 червня близько 6 ранку російські війська обстріляли місто більше ніж 10 ракетами. Один із снарядів влучив у панельну п'ятиповерхівку у мікрорайоні Ліски, пробив дах та вщент зруйнував квартири від 5 до 3 поверху. В день обстрілу під завалами знайшли тіла 5 людей, ще 2 вночі та наступного дня. Серед 6 травмованих – 2 співробітники служби порятунку. За словами Олександра Задорожнього, в Миколаєві рятувальники травмувалися вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На місці також працювали медики, представники Червоного Хреста, поліція, прокуратура, комунальники. Від вибухової хвилі пошкоджені і сусідні будинки. Єлизавета говорить, що давно мріє стати дизайнером, тому вирішила вступити до Миколаївського вищого професійного училища технології та дизайну на професію кравця. Ще з дитинства я завжди любила якісь роботи малювати, якісь наброски, як можна так сказати. І тому, коли я дізналася про цю професію, про це училище, я дивилася, як вчаться тут студенти, і мені дуже сподобалось. Щодня до приймальної комісії училища звертаються абітурієнти – особисто або онлайн. Навіть продуманий механізм на сьогоднішній день для дітей, які не можуть забрати документи із певної території, яка знаходиться під окупацією, ми теж продумали, вірніше, не ми, а Міністерство освіти продумали механізм подачі документів, і якщо документа про освіту немає. Але ми будемо приймати цих дітей. Абітурієнти можуть у режимі онлайн отримати консультацію щодо умов навчання та обраної спеціальності. Членкиня приймальної комісії Маргарита Тищенко розповідає потенційному здобувачеві освіти про особливості навчання на спеціальності фотограф-адміністратор. Навчання на професію фотограф-фотороботи-адміністратор триває 1,5 роки. За час навчання ви дізнаєтесь, як фотографувати на професійну камеру, як працювати у професійних фоторедакторах, як знімати в різних режимах, як знімати зі студійним світлом та як працювати з кольором. Приймальна комісія працює протягом всього календарного року, але до 1 червня ця діяльність полягає в інформуванні потенційних здобувачів освіти про можливості та особливості закладу. А виключно з 1 червня приймальна комісія відкриває двері для подання документів. Абітурієнти приносять документи до навчального закладу. І починаючи з 9 години ранку, ми раді вітати всіх в нашому закладі, майбутніх наших студентів, наряду з своїми батьками.
працюємо ми виключно, приймаємо документи до 1 жовтня 2022 року. До 1 жовтня приймаються документи тому, що інколи групи не набираються повністю до початку навчального року. 4985 нових здобувачів освіти планують прийняти цього року до професійно-технічних навчальних закладів області. Як говорить Людмила Комісарова, департамент щотижня моніторить стан готовності закладів до роботи з 1 вересня. Передбачається, що майже всі вони здійснюватимуть навчання у режимі офлайн, тобто хлопці і дівчата вчитимуться в аудиторіях. Федір Бондар, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Тісні координації з центральними та місцевими органами виконавчої влади, ми робимо все можливе для того, щоб освітній процес розпочався 1 вересня у форматі офлайн. Але і діти могли повноцінно навчатися у закладах освіти. Головну увагу у підготовці цього навчального року ми приділяємо безпеці учнів та всіх людей, які задіяні в навчальному процесі. Серед основних завдань, що ми маємо зараз зробити, є. Так, разом з працівниками ДСНС буде перевірений кожен навчальник і його прилеглі території на наявність вибухонебезпечних предметів. Важливим питанням є забезпечення якісної системи оповіщення для того, щоб діти з порушенням зору та слуху могли теж отримувати це оповіщення. У кожному закладі будуть прораховані шляхи евакуації, ну і таке інше. І також ми працюємо, що відкриті будуть ті заклади, де є укриття чи у безпосередній близькості до нього для всіх учасників навчального процесу. Такі споруди також мають відповідати інклюзії. Якщо неможливо забезпечити укриття всіх, навчання може це проводитися в декілька змін. Також ми створимо запаси води, медикаментне обладнання та інших матеріалів у громадах, яких буде розпочати офлайн навчання. На початку навчального року для персоналу та учнів будуть проведені тренування щодо порядку дій у разі сповіщення сигналу повітряної тривоги і, там, не дай Бог, якщо буде там якесь ураження. У випадку повітряної тривоги в регіоні освітній процес буде перерваний та за можливості продовжений в укрутті чи після завершення тривоги. Після всіх робіт з підготовкою до навчального року спеціально створені комісії з представниками ДСНС будуть проводити перевірки та оформляти паспорти безпеки на освітній заклад. Учні тих закладів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або які були пошкоджені, зможуть продовжувати навчання дистанційно або в інших закладах освіти на території України підконтрольній. Учні шкіл, які, так чи три питання, учні шкіл, які знаходяться поруч з лінією бойових дій, також будуть переведені на дистанційну форму навчання, і відповідне рішення приймається керівництвом ОВА в залежності від безпекової ситуації, та може бути змінено в залежності від обставин. На зараз точка ризику – це заклади в зоні 40 кілометрів від лінії бойових дій. Ми готуємо розпорядження, дадемо доручення головам районів створити комісії на місцях із представниками ДСНС і обстежити кожен заклад. За минулу добу, 29 червня, внаслідок обстрілів поранення отримали 21 людина. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазієва. Станом на ранок 30 червня у миколаївських лікарнях перебуває 285 людей. Ще 55 отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби з 29 червня на території області виникло 17 пожеж, 4 з яких через потрапляння боєприпасів, їх уламків, внаслідок бойових дій. Через ворожий обстріл в Заводському районі міста Миколаєва сталося руйнування квартир в одному з під'їздів з 3 по 5 поверхи з подальшою пожежею. Станом на 9.00 30 червня з-під завалів вилучено тіла 6 загиблих, ще 6 людей травмовані. Наразі роботи тривають. Крім цього, рятувальники загасили пожежу на відкритих територіях. Піротехніки ДСНС протягом доби виїжджали 7 разів за адресами, де вилучили 30 вибухонебезпечних предметів. Загалом з початку російської агресії 3405 разів залучались до робіт та вилучили 2903 боєприпаси.
На Миколаївщині вночі та зранку окупанти обстрілювали Широківську громаду. Зруйновано один житловий будинок, ще два пошкоджені. Потерпілих немає. Серед дня Корабельний район Миколаєва піддано обстрілу реактивними системами залпового вогню «Смерч» з забороненими касетними снарядами. Суттєвих руйнувань та постраждалих нема, але касети розкидані на великій площі. Несуть відтерміновану небезпеку. У Херсонській області ситуація залишається напруженою. У більшості сіл Береславського та Каховського районів, а також в населених пунктах, які на кордоні з Миколаївщиною, в районі Снігурівки практично знищено або пошкоджений кожен другий будинок. Розбиті дороги, зірвані мости, заміновані пагорби та узбережжя річки Інгулець. Враховуючи ціни на продукцію, вартість зберігання і транспортування обмеженим маршрутом через порт Рені на Одещині, складно навіть повернути собі вартість вирощеного зерна, говорить керівниця ТОВ «Золотий колос» Надія Іванова. Підприємство, крім товарної продукції, спеціалізується на вирощуванні насіннєвого матеріалу. Можливо, це допоможе покращити баланс. Але наразі, говорить Надія Іванова, на ринку насіння немає визначеності. 2,5 тисячі озим не було. Ще ми досіяли трошки льону, не встигли до пуття посіяти горох, гірчицю. Те, що мали сіти, якась саме така рання група. Льон ще досіли, трошки ярого ячмію посіла, хоча розуміла, що вже пізнувато, але не втратити насінневий фонд, щоб 4 сорти хоча б трошки на розмноження було. Посіяла приблизно там по 50 гектар. І основна маса – це соняшник, і з-за того, що посуха, досі не може посіяти просо. Цими днями збирають озимий ячмінь. Урожайність нижча, ніж зазвичай – 25-26 центнерів з гектара. Працюють на полях, де наприкінці лютого, на початку березня точилися бої з російськими агресорами. Це залишки ворожої техніки після боїв, які точилися тут на цих полях наприкінці лютого і на початку березня місяця цього року. Багато таких подаруночків у нас різноманітних на полях. У господарстві немає жодної одиниці техніки, яка б не постраждала внаслідок ворожих обстрілів. Також пошкоджені зерноочисна машина, виробничі будівлі. Все доводиться ремонтувати за власний кошт, бо війна – це форс-мажор, страховка не передбачена. Цей оприскувач придбали у кредит майже за 300 тисяч євро незадовго перед повномасштабним російським вторгненням. Деякі машини, зокрема комбайни, змогли відремонтувати. З цим агрегатом ще доведеться повозитися, розповідає заступник директора підприємства Ігор Олексєєв. Тут виведена вся система навігації, система підйому, опускання, кабіна, електроніка. Тобто в такому стані, який зараз і не виїжджавши. Даже ни одного гектара не произведено опрыскивание. Обстрел произошел где-то в районе 7 марта, усиленный. То есть все были побиты, два комбайна сильно, которые мы в этом году восстановили, и механическую часть, и особенно электронику. Это сейчас можете увидеть, там они на поле уже убирают. Остаточні збитки підприємства поки підрахувати неможливо. Йдеться про десятки мільйонів гривень. Навесні не вдалося вчасно здійснити комплекс польових робіт. Через пошкоджену техніку, дефіцит паливно-мастильних матеріалів і добрив, необхідність вичистити поля від залишків бойової техніки та вибухонебезпечних предметів. Жодної державної допомоги не було. Хоча саме аграрна продукція була важливим фактором стабільності української економіки та наповнення бюджетів. Про це Надія Іванова говорить як аграрій і голова профільної комісії обласної ради. Я зверталася декілька разів, були розмови з головою облради, що ми будемо, як. Чи ми як орган місцевого самоврядування такого рівня будемо щось робити, будемо збиратися з того приводу, будемо щось вирішувати. Мені сказали, що наразі все вирішує військова адміністрація, немає сенсу нам нікуди лізти і ні в що якось вмішувати, бо на сьогодні немає такої законодавчої процедури навіть. Крім проблем воєнного часу, на врожай вплинули і природні фактори, говорить головний агроном господарства. Цілий рік посушний, було з осені сходи ми одержали, отримали пізно, і зима була така тепла, але безсніжна, без опадів. Весна така була, особливо були сухові такі весною. Ну, і за вологи ми втратили врожай в цьому році. Це для нас не характерний рік. Ми брали по 40 центнерів, 42, 43, а в цьому році 25.
25-26. Ну, те, що є. На пшениці, каже, врожайність може бути трохи вища. Федір Бондар, Даніїл Сліж. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. На території Миколаївської області тривають жнива. Поля частини Миколаївського району постраждали від обстрілів та ведення бойових дій. Крім того, дощі та температурний режим – серед причин, які ускладнюють процес збирання врожаю, повідомляє Ігор Мухарський, голова Миколаївської районної державної адміністрації. Так, станом на 29 червня в районі зібрали 4730 тонн озимої пшениці. Обробили близько 2000 гектарів, середня врожайність – майже 28 центнерів з гектара. Озимого ячменя намолотили більше, ніж 21 тонну на площі понад 7 тисяч гектарів, середня врожайність – 29 центнерів з гектара. Збирають аграрії і ярові культури. Так, ячменя посійного цього року зібрали вже 825 тонн на площі 350 гектарів. Врожайність склала трохи більше 23 центнерів з гектара. Приступили до збирання зернобобових. Гороху намолотили 1645 тонн з площі понад 700 гектарів. Врожайність – 22 центнери з гектара. Першого липня в Миколаєві очікується ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 19 градусів вночі і до 32 вдень. Вітер північно-східний протримається і вночі, і вдень 4 метри за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 97%, вдень знизиться до 40%. Тиск – 761 міліметр ртутного стовпчика.